Мабуть, немає людини, яка б не любила подорожувати. Особисто я, ну, дуже це люблю. Нові місця, краєвиди, знайомства. Є лише одне «але». Як же краще це робити? З'ясуємо. Мене звуть Юстина Чижмар. Ми сьогодні будемо з вами мандрувати. Думаю, люди, які часто відвідують нові міста і країни, почуваються щасливішими, адже вони завжди привозять цікаві враження, спогади і фотографії. Уявіть, якби за мить можна було б переміститись з одної точки планети в іншу, тоді би ми забули про довгу виснажливу дорогу, автомобілі, велосипеди, літаки, способів пересування – є чимало, але як обрати оптимальний? Коли ви відчули, що вам час у мандрівку, варто відповісти собі на кілька запитань. Куди я хочу поїхати? З ким мені буде цікаво? Чим я туди буду добиратися? Це і є початок пригод. Припустімо, проблему вирішено. Я вже знаю, куди і з ким я хочу поїхати. Спакувала валізу. А може так і краще рюкзак? Гаразд, подумаю про це згодом, бо постає нове запитання. Як заощадити час і гроші, але при цьому побачити і пізнати якомога більше? Думаю, мені потрібна порада туриста із досвідом. Як ви плануєте свої мандрівки? Ну, першу мандрівку автостопом ми планували організувати на медовий місяць. Тому що ми хотіли якось оригінально провести наш медовий місяць. Ми не хотіли в якісь готелі, ресторани, там десь Єгипет чи там Туреччина, щоб було all-inclusive. Ми хотіли щось екстремальне. От, і ми поїхали автостопом до Чорногорії. Ми поїхали через Угорщину, Словенію, Італію, Хорватію і добрались до Чорногорії. А друга мандрівка була в Туреччину. Ми плануємо свої мандрівки залежно від того, що саме ми хочемо. Ми вибираємо країну, в яку ми хочемо їхати, і вже з України до тієї країни ми продивляємося ті проміжні країни, куди нам було б цікаво поїхати. І таким чином ми сплановуємо нашу дорогу. Чому у вас на першому місці автостоп, а потім вже літак? Ну, по-перше, це дешевше. В рази. Інколи буває так, що це майже виходить в нуль, або навіть буває, що в плюс, тому що люди попадаються добрі і вони можуть нам допомагати на подорожі. От, по-друге, в цих подорожах ми можемо спілкуватися з людьми, які належать до тих країн. По-третє, це набагато цікавіше, тому що ми бачимо по дорозі дуже багато гарних краєвидів. Чому ви вирішили обрати саме такий вид туризму? Ну, по-перше, це дуже цікавий досвід і дуже багато гарних і прекрасних знайомств. По-друге, то дешево. І ми багато на своєму шляху зустрічаємо добрих людей, які своєю добротою і безкорисливістю нас надихають. На те, щоб ми, от коли повернемось в Україну, могли теж якісь добрі вчинки робити, допомагати тим, хто цього потребує. Чи траплялися казуси, небезпечні моменти серед вашої мандрівки? У нас був один небезпечний момент, ну, для нас. Ми просто себе сильно накрутили. В Подгоїці, коли це була вже кінцева точка нашої мандрівки автостопом, ми вже сильно змучилися, були обесилені і вже навіть вже так морально змучені від того автостопу, тому що то важко, і для нас це був перший раз. От, і ми вирішили з Подгоріця вже взяти таксі до аеропорту і полетіти з того Подгоріця додому на літаку. От, але не так все просто вийшло. Ми взяли таксі, і до того таксіста підсів ще один такий величезний мужній дядько, і ми почали там скандалити, що чому він до нас підсів, що, ну, що він робить, для чого він їде з нами. Ми почали переживати. От, але той водій сказав, що не переживай, все добре, він їде з нами, я його підкину на море. Які поради можете дати нашим глядачам, які хочуть подорожувати автостопом? Ну, по-перше, автостоп то не є найбезпечніший вид подорожі. От, тому самим або це хлопчик, або дівчинка, не варто їздити. Краще їздити в парі, щоб був хлопчик і дівчинка. Тому що хлопець, або там уже доросліший чоловік, він може якось захиститись. Друге, це те, щоб ви завжди були позитивними і приємними співрозмовниками. Тому що всі водії, які підбирають автостоперів, вони їх підбирають для того, щоб ті автостопери з ними спілкувалися. Третє, це все-таки
проплановувати подорож, куди ви маєте їхати, і мати з собою карту, карту доріг, на які ви траси хочете заїжджати, з'їжджати, і почитати поради, де найкраще зупиняти машини і в яких країнах це дозволено. Здається, починаю розуміти. Коли хочеш поїхати десь кудись, то слід зважати на таке. Скільки у мене часу та грошей? Чого я очікую від мандрівки? Та до яких країн безпечно їздити автостопом? Виглядає це приблизно так. Тримається до гори. Тримається. Вернути до гори. Для початку поясню. Автостоп – це можливість потрапити з точки А в точку Б, не витративши ані гривні. Виглядає це приблизно так. Туристи стоять на узбіччі, великий палець повернути до гори. Дехто навіть має табличку з назвою міста, в яке хоче потрапити. Випадкові водії зазвичай шкодують відчайдушних автостоперів і довозять до місця призначення, аби ті довго не стояли під палючим сонцем чи дощем. Звісно ж, ми розуміємо, не у всі куточки світу добереться таким способом. Іноді варто скористатися потягом чи літаком. Ще до останнього, то тут є свої переваги. Часто авіаквитки можна купити дуже дешево. Краще це робити заздалегідь. Мені знову захотілось у мандри. Ну чому відпочинок не може тривати вічність? З вами була Юстина Чижмар. До нових зустрічей у нових ефірах. Па-па!